що їх уже нема. По весні чомусь прийшла зима. Ти впав, ти ніжився на дні. Ти проспав мелодії сумні. Ти обіцяєш, силу вдаєш, ти потрапляєш у власну павутину. Життя не рятуєш, життя не даєш, ти не герой і помреш від нікотину. Цьому музичному колективу лише рік. Втім, за цей короткий проміжок часу вони встигли проникнути у серця тисяч меломанів. Таємну чорноті. Ми недавно відсвяткували свою першу річницю. 31 січня 2015 року у нас був перший виступ у Луцьку, сольний. І ми з цієї дати рахуємо наш хронометраж як гурту. Ну і логічно, що ми кілька місяців до того вже існували, накопичуючи матеріал. Назву обирали довго та досить ретельно. Ставилися до цього навіть серйозніше, ніж люди, які вигадують імена своїм дітям. Хотілося, аби була влучною та легкою для сприйняття, в той же час ненав'язливою та без особливої філософії. Це такий був мозговий штурм, обирали найкраще. І якщо чесно, ми підійшли до цього питання дуже так скептично і раціонально. Ну, тобто ми вибрали слово, яке гарно там скандується, гарно звучить, більш-менш там підходить за своєю суттю, там змістом, в нього там багато є трактувань. І я вважаю, це правильний підхід, бо вкладати там трьохповерхову філософію в назву гурту, ну, я думаю, це недоцільно. У підсумку гурт назвали Санмаєм і звучить гарно, і сприймається легко. Запозичили те слово зі східної культури, що у перекладі означає відданість одній справі. Сергій Гнатюк – вокаліст гурту, автор пісень та просто чудова людина. Розповідає, хист до музики, талант та вишуканий смак отримав у спадок. Адже з самого дитинства виховувався у творчій атмосфері, де уся родина по батьківській лінії співала. За фахом Сергій – учитель молодших класів, за покликанням – музикант. Якось з дитинства ще говорити не вмів, а вже там щось угукав. Ну, любив музику з дитинства, грав там на якихось дитячих гітарах, дув в саксофон. Так і не навчився це робити нормально. Але музику любив з раннього дитинства. Музиці не навчався. Певний період дуже жалів про це, бо бази не вистачає. Але в якісь моменти я розумію, що можливо, саме цей момент, що в мене нема освіти, і можливо через це є якийсь там певний комплекс, можливо він мене і підштовхнув на якісь певні креативні штуки. Артур Черчик – басист колективу. Бас-гітару обрав не випадково, адже саме бас, за словами Артура, дозволяє тримати весь зал у своїх руках. Також у Артура є комплексне бачення музичного твору. Це рідкість серед музикантів. Тому й не дивно, що на репетиціях він центрова фігура. Самі ж репетиції, розповідає басист, проходять доволі частенько. При цьому ані творчих сварок, ні конфліктів немає. Натомість раціональні дискусії гості постійні. Ми дискутуємо, я скажу так. Буває, що думки не співпадають, і тоді ми стараємось дійти до якоїсь істини. Тобто ми в цьому зацікавлені насамперед, щоб дійсно зробити краще. І добре, що в нас люди розуміють в групі, що не обов'язково по його буде краще. Тобто ми хочемо дійти все-таки до того, в тої кондиції, що воно дійсно буде об'єктивно на вищому рівні. Професіонал своєї справи, сердечко Санмай, ударник Остап Сухоцький. Людина, що має вищу музичну освіту за класом тих же ударних, то гордість колективу. Адже Остап передає досвід та вміння у одній з небагатьох рок-шкіл України. Захоплюється ведичною культурою та багато часу присвячує духовному розвитку. Та гітарист колективу Сергій Мінаєв, до речі, також має вищу музичну освіту. То людина оркестр, адже окрім гітари, опанував клавіші, ударні та багато інших музичних інструментів. Попри це, у Санмай Сергій ще й бек-вокаліст. Це посмішка гурту, найпозитивніший його учасник. Музика.
Хлопці з Санмай на стежинці руху та розвитку. Ніколи не стоять на місці, постійно змінюються та удосконалюються. Свою музику з певним стилем не ототожнюють у їх манері експериментувати та поєднувати декілька стилів одночасно. Нелюбов – це просто сакура цвіте. І почуття мої давно вже в ломбарді. А під віконні ти жалітимеш себе. Як завжди питимеш холодний Бакарді. Я покидаю назавжди тебе і я. Ми розбивались, так буває у планет. На тисячі малих уламків. Ми розсипались, як джекпот срібних монет. Наших самків. Ми дуже багато експериментуємо в стилях. І постійно в нас якісь пробуємо себе в іншому звучанні. І на кожному наступному концерті, коли ти вже граєш навіть попередні пісні там, з першого альбому, відчувається, що навіть підхід до подачі тих пісень змінився. І ти відчуваєш, що це якийсь такий зріст. Якось по-дорослому дивишся на цю музику і по-іншому, я навіть коли співаю старі пісні, там якось по-іншому себе відчуваю. Тексти у колективі пише вокаліст. Втім, лише спільні зусилля продукують повноцінну пісню. У нас відбувається все по-різному. Буває так, що там я сидів собі на кухні, щось набренька, вийшла пісня, прийшов до хлопців, Санмай разом зі мною там зробили круте заранжування, вийшла пісня. Дуже часто відбувається так, що народжується музика на репетиційній базі. Ця музика навіює вже мені якісь асоціації. Я придумую якусь тематику, починаю писати текст, приношу цей текст на базу. Хлопці кажуть, ну, чувак, іди, пиши щось друге. Ми обговорюємо. Ми взагалі обговорюємо там тематику пісень, і що мені дуже імпонує, в моєму гурті там немає людей, які б не цікавилися словами. Мабуть, в силу того, що в нас дуже різний темперамент, інколи там на різних хвилях. І я от іду, я на 100% переконаний, що це шедевр. Це, ну, не просто хороший текст, це все. Завтра ми будемо з ним зірками. Мене бисто швидко опускають на землю. Я там не знаю, скільки це року, випалюю після того, але потім все стає на місце. Наразі усі пісні колективу україномовні, втім, то лише перспектива на сьогодні. Незабаром, можливо, й завтра почуємо новий репертуар гурту, де тексти пісень будуть англомовними. Якщо я буду відчувати сили, що я там знаю англійську настільки, що я оригіналом читаю там Шекспіра, оригіналом читаю тексти, дивлюсь фільми. Якщо воно мене почне надихати, я буду думати тими фразами, якими спілкуються люди англомовні. Мені було б цікаво колись написати пісню англійською. Улюбленців серед публіки у гурту поки що немає. Втім, кажуть музиканти, приємно там, де чекають, там, де повне розуміння та віддача. Саме у цьому секрет успіху. Саме таким бачить свій ідеальний концерт. Концерт стає ідеальний з того моменту, коли люди піднімають свої дуби, підходять до сцени і починають танцювати. Коли є віддача, тоді я не знаю, що я готовий зробити на сцені в той момент. Я можу на голові ходити серйозно. А коли ти виступаєш, а люди їдять картоплю фрі, ти розумієш, що щось пішло не так. І ну, таке рідко буває, але буває. Є специфіка закладів. Ну, от люди, не те, щоб їм не подобається музика, можливо, він їсть картоплю фрі і йому подобається твоя музика. Але я здалеку не бачу, що він отак от робить головою. І мені здається, що я співаю для картоплю фрі. Наразі Санмай вирушив у творчий тур західною та частково центральною Україною. Втім, зупинятися на цьому і не думають. Творчого запалу їм не бракує, тому й будують сміливі плани на майбутнє. У нас багато планів на цей рік, ну подивимося, як воно буде. У нас є конкретні плани, тобто записати перший повноцінний альбом, вже не міні, а лонгплей.
зняти ще кілька кліпів якихось хороших, якісних. Якнайбільше виступати. Ми зараз їдемо в тур все-таки західною країною. Це майже всі обласні центри західної країни, частина центральної. Але вже восени ми плануємо більший, розширеніший тур. Вже східною, центральною країною, може трохи на південь. Отож, незабаром почуємо новий Санмай. Це буде потужний та відомий колектив. Колектив, що збиратиме ущент наповнені зали та завоює серце кожного меломана. Колектив, який упізнаватимуть усюди, а їх пісні знатимуть від першого і до останнього слова. А вони залишаться такими, як є – щирими, відкритими та в першу чергу справжніми.